Два національних рекорди та два результати, які увійшли до першої п'ятірки найкращих у сезоні у світі. Це основні події, які відбулися у Сумах на головному старті зимового національного легкоатлетичного сезону чемпіонаті України у приміщенні. Вже найближчої середи буде сформовано остаточний склад національної збірної, яка з 17 по 20 березня у США візьме участь в чемпіонаті світу у приміщенні. І сумський чемпіонат України був для вітчизняних атлетів останнім шансом виконати нормативи Міжнародної федерації. У мережі Української академії банківської справи, найкращій критій легкоатлетичній арені країни, це вдалося двом багатоборцям. Першою це зробила Аліна Фьодорова, яка завершила п'ятиборство з другим результатом сезону у світі – 4688 очок. Кращий у цьому виді на планеті результат має лише ще одна українка – Анастасія Мохнюк. Да, я зараз стараюся. Ви знаєте, своє виступлення я оцінюю на 60%, якщо чесно. У мене болить седалище дуже сильно, як би так, всі соревнования на одній ногі. Личний рекорд тільки в ядрі і все, так на середньому рівні. Тому запас на чемпіонат світу є, головне вилічитися. Знаєте, можна додати ще один наш новоспечений портлендський ліцензіат Олексій Касьянов. З одного боку, в Сумах він показав п'ятий результат сезону у світі у семиборстві – 5979 очок, що відкрило йому дорогу на чемпіонат світу. З іншого, результатами не в усіх видах він задоволений і розуміє, де втратив. Багато молодих спортсменів, вони рано починають прыгати в маленькі висоти, висоту і шестом. Я ждав свої начальні висоти більше, ніж час. На высоте час 10 и на шесте полтора часа. Это, конечно, чуть-чуть выбивает как бы из сил. Думаю, в Портленде получится выступить лучше. Підтвердили свої раніше виконані нормативи бар'єристи Анна Плотіцина та Сергій Копанайко. І якщо Сергій виступив на тому рівні, на якому проходить весь сезон – 7,71 секунди, то Анні вкотре вдалося покращити свій найкращий результат сезону – 8,08. Чесно, я не чекала, що вийде такий результат. Просто давала собі установку, що біжати максимально швидко. От і все. Ну і коректувала забіги. Я зрозуміла, в чому мое упущение, поэтому в финале я постаралась это исправить. Тяжело будет бороться, но будем стараться бежать быстрее, чтобы попасть как минимум в полуфинал, потому что по-другому нет смысла туда ехать уже, сколько можно кататься, каждый раз в первом круге уходить. Не хочеться. Нам, як вболівальникам, дуже не вистачатиме у Портленді спринтерки Наталії Погребняк. Її результат на 60-метрівці наразі входить до двадцятки найкращих у світі. У Сумах вона знову вибігла з нормативу – 7,24 секунди. Але рішення відмовитися від виступу на чемпіонаті світу змінювати не хоче. Бо він порушує її плани підготовки до головного старту сезону Олімпійських ігор. Зараз поїдемо 5 марта на збір в Португалію, будемо там готуватися, потім має бути у нас збір в Турції, вже будемо тренувати там естафету. Это непосредственно прибегиваться друг к другу, чтобы отрабатывать связки вот эти. Потому что, я думаю, мы, скорее всего, поедем еще на чемпионат Европы выполнять норматив на Олимпийские игры в эстафете непосредственно. Поэтому все планы, конечно, на летний сезон, на эстафету, на Олимпиаду. Керівництво збірної з розумінням ставиться до рішення багатьох атлетів пожертвувати чемпіонатом світу заради Олімпіади. І тому серед основних завдань чемпіонату України називали «перегляд молоді». І як у воду дивився держтренер з легкої атлетики В'ячеслав Тертишник, коли перед початком чемпіонату сказав нам наступне. Хороші результати були показані на Кубку України в прыжках длинному мужському. Тобто, чекаємо розвиття цього результату, що буде ще добавка. Це переможний стрибок 22-річного Сергія Никифорова з Київщини на 7 метрів 91 сантиметр. І нехай це ще не та картина, як, скажімо, 15 років тому, коли за результатом 8 метрів на чемпіонаті України можна було не увійти до трійки призерів, але все одно обнадіює. В Україні так вже давно не стрибали. І Никифоров сподівається на гросмейстерські 8 метрів вже цього року. Я рахую відбратися на Олімпійські ігри. Я близько до нормативу, я можу це зробити, як би... Мне это не сложно. Я уверен, что я буду бороться даже за победу на Олимпиаде. Честно, не удивляйтесь, но я могу это сделать. И я выйду за рубежи и покажу, что я не слабак. И поверьте мне, я это сделаю. З молодих атлетів також порадував киянин Микола Нижник. Він не лише в красивій боротьбі на дистанції 3000 метрів виграв золото у більш досвідченого Станіслава Маслова, але й встановив новий рекорд України серед молоді – 8 хвилин, 1,05 секунди. Було зафіксовано в Сумах іще один рекорд.
Ось його автор. Це Шеріф Османоглу, більш відомий нашим оболівальникам під прізвищем Ель-Шеріф. Ще 3 роки тому у складі збірної України ставав призером чемпіонату Європи, але потім переїхав жити до Туреччини. Приїхав до Сум спеціально, щоб встановити новий рекорд своєї нової батьківщини у потрійному стрибку. І зробив це 16 метрів 61 сантиметр. По щасливому стечению обстоятельств мені випав шанс виступати на рідній землі. Конечно, всегда приятно вернуться. Вижу, что за 2,5 года моего отсутствия здесь многое поменялось. Двигается в правильном направлении. Очень приятно видеть нашу атлетику в таком состоянии. За ще одним збігом обставин Шеріф став безпосереднім свідком змін в українській легкій атлетиці. На чемпіонат України приїхав міністр молоді та спорту Ігор Жданов. І не лише для того, щоб подивитися змагання та нагородити нових чемпіонів. Ми сьогодні обговорили з керівництвом області, міста і університету про те, що ми все-таки будемо створити центр олімпійської підготовки. Це буде базою, де будуть тренуватися члени національної збірної саме в цьому манежі на період зими, коли неможливо там займатися на повітрі. Центр олімпійської підготовки має з'явитися у Сумах після того, як буде реконструйована літня його складова – стадіон «Авангард». Це відбудеться десь за 2 роки. А поки що думки легкоатлетів про Портленд. І нехай на цьому чемпіонаті світу, як ми вже казали, Україна буде представлена не найсильнішим складом. З пустими руками з-за океану повертатися команда не збирається. Ні в коєму випадку не буде для нас прохідними такими соревнованнями. Мы всегда стремимся к тому, чтобы достойно выглядеть. У нас есть достаточное количество спортсменов с амбициями и с хорошими кондициями. И я уверен, что в Портленде из Портленда мы непременно вернемся с медалями. Олександр Даниленко, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ», Сум.